Apple зареєструвала в Україні торгову марку. Американська компанія Apple оформила в Україні торгову марку Premium Reseller. Про це йдеться в повідомленні Укрпатенту, передає Ліда.нет. Свідоцтво на цю торговельну марку дозволяє Apple надавати послуги магазинів з демонстрації і роздрібної торгівлі комп'ютерів, програмного забезпечення та споживчої електроніки. Бренд Premium Reseller також поширюється на послуги онлайн-магазинів. Торгова марка також поширюється на проєктування інтернет-сайтів, музики, фотографії, відеопродукції та споживчої електроніки, а також підтримку і технічне обслуговування. В цілому Apple зареєструвала бренд Premium Reseller на 4 класи товарів і послуг: 35, 37, 41, 42. Зараз статус Apple Premium Reseller в Україні є у магазинів і Studio і Smart. Нагадаємо, що Apple планує запустити в Україні свою платіжну систему Apple Pay. За матеріалами сайту news.gr.com.